Спокон віків земля святе добро і мудрість нам дарує світло чолу. Мільйони літ вирує наш Дніпро і живить спраглих у борні за волю. Щоб ми пишались величі життя козацькою нескореною славою і щедрістю в країни лиш жита великої соборної держави. Ми, українці, велика соборна держава. Ми живемо, ростемо, відроджуємося, бо маємо незнищенне начало, освіту. Всесильна поривом до світла українська душа. Ми, українці, народ, який споконвіку прагне багато знати, а це утверджує нашу віру, що вічно буде Україна на цій землі. Ми, українці, нація, бо свято бережемо історичну пам'ять, плекаємо духовні здобутки людства, увібравши досвід і надбання видатних державних мужів, патріотів, сократів, просвітництва. Державний діяч, далекоглядний правитель і дипломат, духовно зміцнив Київську Русь і привів її до культурного піднесення. Засіяв книжними словами землю нашу, а тепер ми пожинаємо, серцем приймаємо книжну науку. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а не згода, наче вітер, все по полю рознесе. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці-жебраки. Як не будете всі разом, ти до спільної мети, то зруйнуєте державу, подастеся у світи. Треба, діти, всім сьогодні повернуть на добрий лад. Тоді наша Україна зацвіте, як пишний сад. Данило Галицький, благородний лицар землі нашої, будував міста і фортеці, храми і школи, домігся зростання міжнародного авторитету Русі, знайшов славу і в Україні, і в Європі. Звертаюся до вас, земляки мої, щоб скріпити свої сили, стати дуже в боротьбі, завжди браття слід шукати, вірних спільників собі. Досить нам вже воювати, тратить сили на війну, доки будемо губити українську сторону. Жиймо в згоді, поклянімось, на хресті присягнемо, що за рідну Україну душу й тіло віддамо. Костянтин Острозький, воєвода київський, маршалок землі Волинської, найвпливовіший оборонець українства. Закликаю вас, добродії, до розмови, в якій є конечна потреба. Хвалю вас, що твердо стоїте в обороні правочої віри, що школу свою заснували, що з подеїв мудрих випускаєте. Такими ділами
ви прославляєте нашу Русь Україну і спасіння душам своїм готовите. Не впадайте лише в гординю, панове. Шукайте єднання між собою. Не пора тепер до чвар у нашій родині, а пора до роботи щоденної. Лариса Косач назвала себе українкою в час, коли це слово взагалі намагалися знищити. Отримала визнання національного світоча. Залишила автограф на Олімпі світової культури. Чи довго ще, о Господи? Чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх вчинили проти Духа, що він забрав свій заповіт великий? Той, взятий з бою, волі заповіт. Так довершиш до краю тою зраду. Розбий, розсій нас геть по цілім світі. Тоді либонь журба по ріднім краю навчить нас, де і як його шукати. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево у далині і скаже: он земля твого народу. Борись і добивайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужаницею в неславі. І може дасться заповіт новий, і дух новий напише нам скрижалі. Михайло Грушевський, науковець, історик, політичний діяч і публіцист, голова Центральної ради Першої Незалежної Української Держави. Як звучить латиною «Homo sapiens», так у майбутньому лунатиме українською мовою горде й величне людина освічена. Ще древні передбачали, що саме з берегів Дніпра прийде досконала особистість, якої до того не знали на світі, і почнеться золотий вік людства. Тож ми мусимо наполегливо, самовіддано, цілеспрямовано виховувати нашу молодь, іншого нам просто не дано. Адже живемо на благодатній українській землі, обраній Богом. Нам, українцям, слід триматись трьох начал – волі, єдності та освіти. Воля, єдність, освіта – запорука майбуття України. Це розуміли і сьогодні розуміють кращі сини та тонкі вітчизни. Вони утверджували і сьогодні утверджують українську державність. Бореться і сьогодні бореться за незалежність України. Сьогодні цей урочистий день – згадаймо усіх наших співвітчизників, які віддали найдорожче – своє життя, захищаючи незалежність України. І вшануймо їх хвилиною мовчання. Полеглим патріотам, героям, захисникам України, серед яких випускники Луцького педагогічного коледжу Артем Караван і Володимир Прокопчук, вічна і світла пам'ять.
кача, поти сині, плине кача, поти сині. Століття, принишкніть години, на мить хай зупиниться час. З усенького світу на славні родини знов кличе коледж всіх нас. Тут все усім рідне, до болю знайоме, тут перший поріг оберіг. Тут манять нас вікна, як отчого дому, незримо з далеких доріг. Куди б не ішли ми, полого чи стрімко траплялося йти до мети, тут наша важлива життєва сторінка, що нам відкриває світи. Шановні друзі, дорогі наші гості, величне свято сьогодні у нас. Сотні мудрих, талановитих, вродливих синів і дочок Поліського краю злетілись до своєї альма-мати, до храму науки, любові, добротворення, ім'я якому – Луцький педагогічний коледж. Сьогодні Луцький педагогічний коледж перегортає ще одну сторінку свого літопису – уже 75-ту. Святкуючи 75-й день народження рідного коледжу, перегорнімо сторінки нашої славної історії. Порадіймо звитяжному сьогоденню, зазирнімо у майбутнє, де на нас чекають широкі освітні перспективи. 1939 рік, 19 грудня. В обласному центрі Волині відкрито Луцьку педагогічну школу, яка відразу стала провідним навчальним закладом краю. 1945 рік. Педагогічна школа реорганізована у Луцьке педагогічне училище. 2003 рік. Доленосне рішення Волинської обласної ради. Луцькому педагогічному училищу надано статус педагогічного коледжу. А в найближчому майбутньому обов'язково здійсниться така бажана мрія усього колективу викладачів та студентів. Коледж здобуде статус педагогічного інституту. А той – університету. У далекому 1939 році першими студентами Луцької педагогічної школи стали 300 волинян, які здобували лише одну професію – учитель початкових класів. Нині 1776 студентів Луцького педагогічного коледжу здобувають аж 9 спеціальностей. За 75 років наша альма-матер благословила на освітянську працю понад 18 тисяч кваліфікованих фахівців, які шановані і визнані в Україні. До золотих сторінок історії нашого коледжу вписані імена відомих педагогів, науковців, управлінців. Олексій Несмянович – видатний фізик, дослідник міжпланетного простору, один із творців першого космічного радіотелескопа. Олександр Киричук – доктор педагогічних наук, професор, дійсний член Національної академії педагогічних наук України. Віктор Шульгач – доктор філологічних наук, завідувач відділу ономастики Інституту української мови Національної академії наук України. Надія Пушкар – народний учитель України. Валентина Загреба – кандидат педагогічних наук, начальник управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації. Андрій Гордійчук – кандидат педагогічних наук, професор, заслужений діяч мистецтв України, директор Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Історія нашого навчального закладу починали творити 11 викладачів.
75-й день народження коледжу святкують 320 працівників. Серед них – заслужені працівники освіти і культури України. Заслужені діячі мистецтв та заслужений працівник фізичної культури і спорту. Заслужені учителі України. 2 доктори наук і 33 кандидати наук. 11 доцентів і 34 аспіранти. 25 відмінників освіти України. А в майбутньому викладачі коледжу поповнять когорту героїв України, шевченківських та нобелівських лауреатів, олімпійських чемпіонів. І в усі часи найпрестижнішою професією, найвищим титулом, найпочеснішою відзнакою було, є і буде звання учителя, творця нової людини, нової школи, нової України. Сьогодні, коли наш коледж відзначає славний ювілей, перше вітальне слово належить господарю, талановитому педагогу, далекоглядному керівнику, прогресивному науковцю, кандидату педагогічних наук, заслуженому працівнику освіти України, директору Луцького педагогічного коледжу Петру Микитовичу Бойчуку. Запрошуємо вас на сцену, шановний Петро Микитович. Ви знаєте, як завжди хвилююся. І, мабуть, мені серед директорів найбільше повезло, бо це таки 75 років. Пам'ятаю, святкували ми 50 років, 60, а сьогодні 75. Ваше високопревосвященство, це чесні отці, шановані Володимира Петровичу, Валентина Степановичу, Микола Ярославовичу, Валентина Ярославівна, Світлана Євтихіївна, директори, ректори, директори навчальних закладів, шановані наші ветерани, викладачі, студенти, наші друзі із Польської Республіки, ну і всі гості. Мені хочеться сьогодні вас щиро привітати із 75-ю річницею Луцького педагогічного коледжу. Швидко линуть роки, і завжди ці роки найбільше робив викладач-вчитель, який готував саме кадри для вчительські кадри для нашої області і не тільки. Ми ровесники з нашої області. Нещодавно Волинська область, в тих межах, які вона сьогодні є, святкувала також 75-річчя. І у виступі голови обласної державної адміністрації, звичайно, було згадано, що першим освітнім закладом сьогодні на Волині був Луцький педагогічний коледж. І це дійсно так, 19 грудня 1939 року. Ми пройшли основні етапи, причому пройшли їх гордо. І на сьогоднішній день ви чули історію навчального закладу, ми виросли із Луцького, із Луцької педагогічної школи, педагогічного училища, прекрасний навчальний заклад, який сьогодні називається Луцький педагогічний коледж. А що це означає? Що сьогодні ми здійснюємо підготовку за двома освітньо-кваліфікаційними рівнями. Рівня молодшого спеціаліста на базі 9 класів і рівня бакалавра на базі 11 класів і на базі молодшого спеціаліста. Сьогодні в навчальному закладі, найбільшому закладі першого-другого рівня акредитації навчається майже 1800 студентів. Якщо взяти в процентному співвідношенні, це 50 на 50, 50 молодших спеціалістів і 50 бакалаврів. Це кожен випускник нашого навчального закладу закінчує з дипломом з відзнакою. І це по-іншому бути не може. Тому що сьогодні приходить в школу творчий, креативний, обдарований фахівець, який знає комп'ютер добре, який знає іноземну мову. Саме такого фахівця чекає наша національна школа. Працює більше 200 викладачів. З них велика кількість
викладачів, які мають звання методист, старших викладачів, відмінників. Сьогодні прозвучало, що 32 кандидатів, двох докторів наук, нещодавно прийняли на роботу доктора фізико-математичних наук. Тобто навчальний заклад йде вперед, розвивається. Сьогодні досить стрімко розвиваються інформаційні технології. В зв'язку з цим у нас створена прекрасна бібліотека. 8 комп'ютерних систем, класів. Кожна аудиторія забезпечена сучасними технічними засобами і всім тим, що необхідно для підготовки сучасного вчителя. Крім навчального процесу, в нас і організована досить добре позакласна робота. Тому що сьогодні побачити на сцені наш великий, гарний творчий колектив. Жоден навчальний заклад сьогодні не має три хори. Хор, який, в якому більше 100 чоловік. Це хори, де інші абсолютно діти. Двох на музичному відділенні, і хор – це міжфаком. І сьогодні ряд інших колективів. Далі в спортивно-масовій роботі ми завжди перші, як в Україні, так і в області. По суті, самі за 20 останніх років в обласній спартакіаді серед навчальних закладів першого-другого рівня акредитації ми постійно займаємо тільки перші місця. Нашим студентам немає часу займатися іншими справами, крім навчання і позакласною роботою. Тому ми не маємо жодного правопорушника. У нас немає жодних проблем із дисципліною, як серед студентів, так і серед викладачів. Я сьогодні, звичайно, щиро хочу подякувати нашим ветеранам, які зібралися, які працюють, які працювали, які сьогодні так прийшли, як одна єдина сім'я. Бо дійсно, наш колектив – це велика родина, яка розуміє один одного, чує один одного. І ті чашки, чи в радісні хвилини ми обов'язково завжди разом. Саме ви робили фундамент того навчального закладу, який він є сьогодні. Я сьогодні, звичайно, вдячний своєму наставнику, старшому товаришеві, побратиму, директору бувшому. Це Анатолію Івановичу Головському. На жаль, він сьогодні по хворобі не може бути разом з нами. Я обов'язково завтра передам привіт від всіх вас. Обов'язково ми привітаємося, обговоримо ті проблеми, питання, які в нас були, які стоять на сьогоднішній день і як їх треба буде вирішувати. Мені приємно сьогодні, що перші особи нашої області присутні на наших урочистостях. Володимире Петровичу, я вам вдячний за те, що ви розумієте, як ніхто наш навчальний заклад. Ви взагалі освіту підтримуєте надзвичайно в нашій області, в наші вищі навчальні заклади, зокрема педагогічний. Я щиро вдячний за те, бо це якраз свідчення є того, що нещодавно з ваших рук на цій стені наш викладач отримав заслужену нагороду заслуженого працівника фізичної культури і спорту. І я знаю, що ще ви дали на це добро, ще лежать документи на погодження Міністерства освіти, ще для окремих осіб. Я думаю, що ті люди, які, на яких лежать ці документи, вони обов'язково отримують свої заслужені нагороди. Так як ми обласна комунальна власність, я вдячний Валентину Степановичу за те, що він з розумінням відноситься до всіх наших питань. Я вам вдячний. Микола Ярославович – це товариш, друг нашого навчального закладу. Навіть вчора, коли, ну не вчора, раніше запрошував, вчора так підійшов, коли завтра ж у нас свято все-таки, він каже, ви знаєте, до вас гріх не прийти. То Микола Ярославович надзвичайно багато зробив ще для розвитку навчального закладу, для матеріальної бази, коли був на посаді голови Волинської обласної державної адміністрації і сьогодні як мер з розумінням відноситься до нас. І ви знаєте, мені ще надзвичайно приємно, що сьогодні в цій залі чотирьох начальників управлінь освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації. Бувший же не буває Іван Васильович Замолич, Михайло Михайлович Попович, Олександр Степанович Хомич і сьогодні діючий Валентина Ярославівна Загрева. Людина, яка наші випускниця, ми чули, з розумінням відноситься до нас. Я вдячний сьогодні нашому владиці, яким укладена угода про співпрацю і маємо свого капелана, свого духовного наставника. Він також сьогодні присутній в цій залі. Своїм колегам Ігор Ярославович Коцанове, я взагалі виявляю своє життя з Волинського державного університету і особливо без вас. Кращого товариша і людина, яка постійно підтримується ви. Наші колеги з інших навчальних закладів, директори вищих навчальних закладів, які сьогодні присутні в цій залі. І особливо я дякую, шановні колеги,
нашим друзям з Польщі, які сьогодні прибули, вони будуть на цій сцені. Дякую всім викладачам, працівникам навчального закладу і студентам. Без студента навчального закладу просто не існує. Тому, шановні колеги, хочу побажати вам сотні весен і зим, щоб сяяло сонце, тепла і любові, віри і добра. Щоб вас оминали негаразди, щоб всі мали гарне здоров'я, був мир на нашій землі, панували злагода і любов. Зі святом всіх нас! Слава Україні! Наш коледж – велика і дружна сім'я, що має традиції, славну історію. До рідного краю пошана свята – це наші духовні основи. В цих стінах панує людська доброта, у вчинках – краса і шляхетність у слові. Хай кожен своє упізнає ім'я у цім величальнім святковім мажорі. Різнотематичні. А конкурси, виставки і презентації –
Це ж скільки докладено сили і праці! Вчимо ми французьку. Легка нам німецька. А ще й по-польськи говоримо не кепсько. Англійська? Все скажемо, хто б не спитав. Даглас О'Брайен нас мови навчав. Цім році багато хороших вістей. Видано збірник студентських статей. Посібники створені вийшли із друку. Дослідницькі праці – це кроки в науку. Отак, крок за кроком, щороку, щодня, за це нагорода, учені звання. А пошуки творчі на радість Данона. Бібліотека ж тепер електронна. Тож закономірний стійкий результат, початок якому дають педагоги. З турнірів, із конкурсів, олімпіад приносимо досягнення та перемоги. Відзначили з рідного слова знавці. Із мов іноземних диплом у руці. Турнір з математики, знову ми перші. Турнір краєзнавців, успіх завершив. Спортивний турнір друзів радісно стрів. І переможець наш колектив. І легкоатлети, і баскетболісти зуміли також перше місце посісти. Ми кращі. В міському брейн-ринзі ми перші. Кубок мера почесний у коледж принесли. У нас піаністи. У нас баяністи. У нас вокалісти. Музики троїсті. Які в нас чудові маестро й артисти. Гармонію творимо зранку й до ночі. До танцю охочі і до пісні охочі. Ми знаємо, успіх – це щось незабутнє. І віримо в наше щасливе майбутнє. Директорське слово – закон, напуття. Його ми приймаємо до серця, як діти. Наш коледж вручає путівку в життя. Він – флагман української освіти. Здоров'я! Наснагу, достаток і лад. Своїй альма-матер бажає. Хай множаться успіхи й добрі діла на славу Волинського краю. Чим же ми коледж рідний прославимо? Вірним навчанням і добрими справами. Чим за турботу йому віддячимо? Тим, що професії станемо кращими. Тим, що не зрадимо, що не забудемо. Тим, що людьми на землі рідні будемо. Творчим здобутком вітчизну стримуємо і Україну квітучу збудуємо. Сестрини і брати,
Сьогодні наше свято особливо величне і піднесене, бо славна родина Луцького педагогічного коледжу приймає дорогих гостей, яких знає і шанує Україна, які з великою повагою ставляться до нашого навчального закладу. Тож вам слово, шановні гості! Високим авторитетом і повагою серед освітян нашої області користується людина самовідданої праці, яка поставила собі за мету процвітання Волинського краю. Голова Волинської обласної державної адміністрації Володимир Петрович Гунчик. Вам слово, шановний Володимире Петровичу. Ваше Пресвященство, шановні друзі, пані і панове, дуже приємно бути в цьому залі, бачити стільки усміхнених облич. Дійсно, славетні дати святкуємо ми на протязі короткого періоду часу. Волинь відзначила своє 75-річчя, відповідна віха в історії краю пройдена, і нам необхідно багато ще зробити для того,
щоб ті здобутки, які передали нам наші предки, наші діди і батьки, були зреалізовані в майбутньому. Україна зробила свій вибір. Україна впевнено, Володика мені підказав вчора, об'єднується з Європою. Можливо, Європа об'єднується з Україною. Цей шлях досить таки непростий. І на цьому шляху потрібна енергія, сила, завзяття. Звичайно, кому як не вам, студентам, в майбутньому нашої Волині і України робити ці справи. Рухати вперед економіку, культуру, освіту, вкладати в душу цих маленьких діток, які були сьогодні на сцені, віру, свободу, незалежність і процвітання нашої держави. 75 років коледжу. Славетна дата, історична. Вона співпадає з датою народження нашої області, як діти-близнята. Рухається область і рухається коледж, розбудовуючи і створюючи свою історію. Дуже важливо, щоб, ідучи поряд, разом, ми могли сьогодні говорити про поєднання зусиль ветеранів, які працювали на благо Волині і продовжують віддавати свої знання, вміння тому молодому поколінню, яке сьогодні навчається в коледжі. Ті ветерани, які створювали цей коледж, продовжують підтримувати національний дух, віру, світле і щасливе майбутнє нашої країни. Я впевнений, поєднання цих двох сторінок історії нашого краю ще раз і ще раз підтверджує Волинь, Україна на правильному шляху. Вибрали єдино правильний напрямок. Ми європейська країна. Ми любимо і поважаємо своє коріння, свою історію. Але ми хочемо продовжувати розвивати цей шлях. І для цього нам потрібна молодість, завзяття, енергія. Я впевнений, що цього цілком хватає в серцях і душах наших студентів, які будуть робити все, щоб продовжувати ці славні традиції. Прийміть від мене, від обласної державної адміністрації, найщиріші слова вітання, побажання процвітання закладу, щоб він дійсно продовжив славетну історію Луцького педагогічного інституту і отримав це почесне звання в недалекому майбутньому. Хотів би побажати студентам і викладачам міцного здоров'я, впевненості в своїх діях на благо Волині і України. Вітаю вас! Слава Україні! Для вручення цінного подарунку на сцену запрошується Петро Микитович Бойчук, директор Луцького педагогічного коледжу. Шановні колеги, маленький подарунок від обласної державної адміністрації на благо розквіту коледжу, на здійснення його матеріально-технічної бази. Ну, не зовсім маленький,
цій книжці поміщається, але такий собі невеличкий телевізор. Ще раз вітаю вас всіх святом. Міцного вам здоров'я і успіхів. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання молоді, підготовку кваліфікованих педагогічних кадрів та з нагоди 75-річчя Луцького педагогічного коледжу нагороджено почесною грамотою обласної державної адміністрації педагогічних працівників закладу Мартинюка Миколу Івановича, завідувача кафедри словесних дисциплін, викладача дитячої літератури. Марчука Сергія Степановича, викладача педагогіки. Померчук Аллу Петрівну, викладача методики трудового навчання, голову профспілкової організації студентів. Шайку Вікторію Анатоліївну, викладача постановки голосу. Всіх нагороджений і колектив коледжу. Святом вас! Здобутки і турботи Луцького педагогічного коледжу добре відомі в обласній раді, голова якої Валентин Степанович Вітер перемогам нашим радіє, а клопоти допомагає успішно вирішити. Запрошуємо вас на сцену, шановний Валентине Степановичу. Ваше високе преосвященство, всечесні отці, шановні пані та панове. Ще Василь Сухомлинський говорив, що вчитель творить людину. А ми сьогодні відзначаємо ювілей в закладі, який творить вчителя. Я від щирого серця вітаю всіх вас з нагоди 75-ї річниці одного з найкращих навчальних закладів в Волині. Дякую вам, що ви запросили і дали можливість розділити радість святкування такого великого ювілею. 75 років. Для людського життя, ну, це вже період, коли надбання є і мудрість, і час, спокою та відпочинку. Але для навчального закладу це час, крім мудрості, ще розквіту, розвитку і активної праці. 75 років – це ціла епоха нашої волинської історії. 75 років – це людські долі, це досягнення випускників і вчителів, це надбані традиції, це напрацьовані методики. 75 років – це переплітання досвіду кількох поколінь, які навчались в цьому закладі, які навчали в цьому закладі. Я від щирого серця бажаю, щоб ці надбання, які були надбані до цього часу, сміливо йшли до нової моделі освіти. Я бажаю, щоб молодь перейняла все, що здобули їхні попередники, що навчили вас ваші вчителі, щоб ви взяли все найкраще, щоб ви взяли саме основне ті моральні устої, які були традиційними в цьому закладі. Звертаюсь до мудрих і виважених викладачів старшого покоління, щоб вони щиро раділи досягненням нашої молоді, щоб вони підтримували
навчали і дійсно від щирого серця раділи. Шановні ветерани, викладачі, випускники і студенти, я вам дякую, що ви вибрали такий непростий собі життєвий шлях. Але впевнений я, що це є щасливий шлях, що ви всі щасливі люди, що ви дійсно вчите людей. Тому що ту любов, яку ви віддаєте дітям, я думаю, воно сториться і вернеться до вас любов'ю, щастям і Божим благословенням. Від щирого серця вітаю вас з вашим ювілеєм, з нашим ювілеєм. Бажаю вам щастя, бажаю вам амбіційних мрій, які ви легко будете вирішувати. Бажаю вам Божого покровіння, бажаю вам Божої любові, бажаю вам людської любові, людської поваги, миру вам, щастя. І будьте щасливі дійсно, що ви обрали такий життєвий шлях. За сумлінну працю досягнуті результати у справі навчання і виховання студентської молоді та з нагоди 75-річчя від заснування Луцького педагогічного коледжу нагороджується почесною грамотою обласної ради Бахомен Світлана Павлівна, викладач педагогічних дисциплін Луцького педагогічного коледжу. Заверуха Оксана Миколаївна, головний бухгалтер Луцького педагогічного коледжу. Ярко Галина Іванівна, викладач суспільних дисциплін Луцького педагогічного коледжу. Викладач диригування та хорового класу Луцького педагогічного коледжу. Хоменко Олена Володимирівна, завідувач гуртожитку Луцького педагогічного коледжу. Вітаю вас зі святом. Думаю, що ми ще разом зустрінемо не один ювілей. І я бажаю вам всім цього, щоб ми зустрічали ще і 80-річчя, і 90-річчя, і 100-річчя. Слава українським педагогам! Слава Україні! Щиро раді бачити на святі Луцького міського голову Миколу Ярославовича Романюка. Завдяки невсипущій турботі, якого молодіє та розквітає наш древній Луческ. Вам слово, шановний Миколу Ярославовичу. Доброго дня, ваше високопреосвященство, всечесні отці, шановні ветерани, шановні викладачі, шановні студенти. Дійсно, сьогодні в цій залі панує така хороша, добра, чисто людська аура. За ті роки, про які ми сьогодні говоримо, про які десь описано в цій газеті, яку нам роздали, про які вже розповідали, дуже багато пройшло часу, багато змінилося. Змінилася і історія нашої держави. Але випускники педагогічного коледжу завжди є, були і будуть взірцем учителя, того, якого цінують, шанують і поважають
Тому що в цьому навчальному закладі працюють такі викладачі і підбирають таких студентів, які дійсно потім виховують таке підростаюче покоління, яке будує сьогодні нашу незалежну державу, яке приймало активну участь в усіх тих подіях, які проходили останні роки в нашій державі. Я пам'ятаю події на Майдані і позицію студентства і викладачів. Я пам'ятаю останні місяці в опозиції ваші також. Я хотів би сьогодні щиро від душі подякувати Петру Микитовичу, хоча він каже, краще ти мені не дякуй, ти більш до мене не дзвони. Бо якщо треба десь парк чистити, то дзвоним куди? Парк до Петра Микитовича. Але я хочу щиро від душі подякувати студентам. Ви знаєте, ні один вуз, навіть що тут Ігор Ярославович Коцан присутній, він розкаже. Хай йому стидно буде. Ні один навчальний заклад у місті Луцьку студенти і викладачі не посадили стільки дерев у парку в Луцьку, як педагогічний коледж. Це тисячі дерев і тисячі кущів. Вибачаю, що я про це говорю, але це також розбудова нашої держави. І, безперечно, дерева – це, ну, скажімо так, у вільний час. Я ще від душі вам дякую за виховання в дошкільних навчальних закладах, за вашу працю в наших луцьких школах. Взагалі просто вам дякую за те, що дійсно ви відноситесь до своєї праці з душею. І нехай Бог вам сториться і повертає все те, що ви вкладаєте в наше молоде підростаюче покоління. Я вас щиро від душі вітаю, бажаю всім нам миру, бажаю добра, бажаю щастя, бажаю удачі. Ну, про подарунки я так скажу, я дорогу вже попри коледж зробив вниз, почнемо вести тоді з Бруківки біля педагогічного коледжу, добре? Добре. Ну, і вже 1 вересня на новому стадіоні, на полі. Поле, не стадіон я будувати не буду, поле під стадіон дамо. А Петро Микитович нехай вже організовує. Тому щиро від душі вас вітаю, будьте щасливі. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток вищої школи, підготовку висококваліфікованих кадрів, а також з нагоди 75-ї річниці створення Луцького педагогічного коледжу нагородити почесною грамотою міського голови колектив Луцького педагогічного коледжу директор Бойчук Петро Микитович. За багаторічну сумлінну працю з підготовки фахівців для освітніх закладів Волині та міста Луцька, формування національної свідомості студентської молоді, активну участь у громадському житті міста, а також з нагоди 75-ї річниці створення Луцького педагогічного коледжу, оголосити подяку міського голови Корінчук Наталії Юрівні, викладачу математичних дисциплін Луцького педагогічного коледжу, голові циклової комісії викладачів математичних дисциплін. Кравцю Анатолію Івановичу, викладачу суспільних дисциплін Луцького педагогічного коледжу. Микитюк Мар'яні В'ячеславівні, голові циклової комісії трудового навчання та образотворчого мистецтва Луцького педагогічного коледжу.
Шевчук Надії Іванівні, викладачу кафедри словесних дисциплін Луцького педагогічного коледжу. Ярощук Наталії Петрівні, викладачу психології Луцького педагогічного коледжу. Слава всім вам і слава Україні! А зараз вітання від керівників Волинської освіти, людей, які добре знають нелегку освітянську справу, бо присвятили їй немало років життя. Слово начальнику управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації Валентині Ярославівні Загреві та голові обласної організації профспілки працівників освіти і науки Василю Григоровичу Грановському. Ваше Преосвященство, святі отці, гості, дорогі педагоги, студенти, всі присутні у цьому залі. Сьогодні особливий, урочистий і неповторний день, незабутній. Ми святкуємо 75 років нашому коледжу, славетному, відомому на всю Україну, флагману сучасної освіти України. За роки існування Луцький педагогічний коледж пройшов велику школу загартування. Це були роки становлення, зростання і невпинного розвитку. Сьогодні з цієї сцени ми чули історію. Вона славетна. Вона готує нам нашу молодь. І 18 тисяч випускників – це наші славетні, знамениті педагоги, яких ми пошановуємо кожен раз на цій сцені в навчальних закладах. Це керівники установ, організацій наших. Це спеціалісти, які працюють у організаціях. Це доктори, кандидати наук, це професори. Це ті всі люди, які сьогодні у цьому залі. Це ви, шановні наші викладачі. Низький уклін вам за ту велику працю, яку ви вкладаєте в кожного випускника, в кожного студента. Бо кожного року понад 350 студентів прибуває до вашого вишу. Ви обігріваєте його теплом, любов'ю, навчаєте найважливіших наук – бути людиною. Людиною – бути викладачем, співчувати, розуміти і передавати свої знання нашим дітям, нашому майбутньому. Треба сказати, що ми всі сьогодні трішки переживаємо. Переживаю і я, бо переді мною найвідповідальніші сьогодні люди – це мої викладачі. Дякую вам за всі ті роки незабутні, радісні, щасливі, які вдалося нам жити у цьому закладі, за ту велику науку, яку ви даєте в стінах нашого закладу. Всім керівникам, які очолювали цей навчальний заклад, низький уклін, адже він сьогодні готує еліту України. І є одним із найавторитетніших закладів не тільки на Волині, а й за її далеко межами. В цьому році ми мали можливість зібрати всю Україну, керівники закладів першого-другого рівня акредитації, які гордилися, пишалися, що такий заклад у нас є, що вміє сьогодні працювати найкраще на Україні.
І всі ці побажання вони висловили нам усім. І я сьогодні хочу вам усім передати, всім випускникам 18 тисяч, усім тим, хто в залі. Дякую вам, бо для всієї України ви найавторитетніший, найкращий заклад, флагман сучасної освіти. Дякую вам. Викладачам, студентам, міцного здоров'я, добра, віри, успіху, миру. На многі є і благі літа. Ваше Преосвященство, дорогі наші студенти, шановні викладачі, дорогі гості. Сьогодні дійсно велике свято, ювілейний день, ювілейна дата і нашої області, і нашого найбільшого профільного навчального педагогічного закладу на Волині Луцького педагогічного коледжу. Велика історія, 75 років. Якщо це взяти у людському живому вимірі, це вже людина має і дітей поставила на ноги внуків, і дехто має правнуків. І так само пожинаєте сьогодні великі ужинки і ви, викладачі цього славетного нашого навчального закладу. 18 тисяч випускників – це велика армія людей, яких ви поставили на ноги, які сьогодні вливають у душу нашого молодого покоління те, що має сьогодні робити наша освіта за новими стандартами. Велика вам вдячність за вихователів дошкільних навчальних закладів. Велика вам вдячність за якісних вчителів наших загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Це велика армія науковців, які поповнили сьогодні ряди, сьогодні це вже звучало, і докторів, кандидатів науки, професорів. Так продовжувати. Велика вдячність керівництву вищого навчального закладу за діяльність найбільших профспілкових організацій працівників і студентів. Це ви підтвердили нещодавно на своїх звітновиборних профспілкових конференціях і оцінили якісну роботу нашої спільної великої громадської організації. Велика вам вдячність за студентів, які проходять якісну педагогічну практику в наших оздоровчих дитячих таборах і приймають участь не тільки в вихованні навчальні нашого підростаючого покоління, а навіть приймають участь в його вихованні і оздоровленні. Дякуємо вам за все. Дякуємо за вашу плідну працю. Студентам якісно зреалізувати себе в цьому нелегкому житті. Мирного неба нам над головою, здоров'я і щастя. Слава Україні! За сумлінну працю, вагомий внесок в організацію навчально-виховного процесу, активну участь у художньо-мистецькому, науковому, громадському житті коледжу та з нагоди 75-річчя від заснування навчального закладу, почесною грамотою управління освіти і науки облдержадміністрації та грошовою винагородою від обласної організації профспілки працівників освіти і науки нагороджується Деркач Лариса Миколаївна, кандидат філологічних наук, викладач української мови. Зарицька Анна Андріївна, викладач постановки голосу. Надія Миколаївна, викладач постановки голосу. Цюриць Людмила Аркадіївна, завідувач бібліотеки. Thank you.
Чемерис Ірина Володимирівна, соціальний педагог. За багаторічну плідну роботу в галузевій профспілці щодо захисту трудових і соціально-економічних прав та інтересів працівників освіти Центральний комітет профспілки працівників освіти і науки України нагороджує почесною грамотою Хмілевського В'ячеслава Мар'яновича, викладача, голову первинної профспілкової організації працівників Луцького педагогічного коледжу. Подяка Польчуку Петру Микитовичу, директорові Луцького педагогічного коледжу, та вручається цінний подарунок педагогічному та студентському колективу навчального закладу. Ще раз щиро вітаємо свято, здоров'я, добра, віри, те, що все в нашому домі буде добре. Дякую. Дай Бог так ще дожити до 100 років, зустріти його під мирним небом України. Свято! У нас на святі, керуючи Волинською єпархією, Української православної церкви Київського патріархату, митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Вам слово, ваше високе преосвященство. Слава Ісусу Христу! Сучасні отці, шановний пане голову, шановний директор, студенти, викладачі цього славного навчального закладу, ювілей якого ми святкуємо. Я вітаю усіх вас святом. Ювілей – це така подія, коли приходять, щоб побажати гарні слова, щоб почути ці слова, підбадьорити, підвести якісь певні підсумки. Я сьогодні бажаю, щоб славні студенти, які навчаються в вашому навчальному закладі, додали честі і слави цим викладачам, які їх готують для майбутнього України. Небайдужість студентства ми бачили на протязі цього року. І це свідчить про який дух витає в навчальному закладі. Дух навчального закладу є в дітях. Господь випробовує нас сьогодні, чого ми з вами достойні. Достойні ми з вами мирного, щасливого неба, щасливого майбутнього. Ви сієте зерна любові до своєї землі, до своєї культури. Сієте зерна любові до самого себе, до звання бути українцем на цій незалежній землі, яку ми називаємо наша батьківщина. Я сьогодні закликаю на всіх вас Боже благословення, наша симпатія і наш подарок – це пам'ять про вас, це підтримка ваша, це бути поряд з вами, це молитися за вас. Хай Господь дарує нам багато ювілеїв і багато років, ще трудитися на благо нашої держави і збереження нашої православної віри. Дякую вам за працю. І Боже благословення хай на многі літа спочиває над усіма вами і над вашим славетним вузом, ювілей якого ми відзначаємо.
але підбадьорити хочемо, вручивши деякі церковні нагороди. Директору Луцького педагогічного коледжу Бойчуку Петру Микитовичу благословенний орден Святого Архістратига Божого Михаїла. Благословенна грамота благодаті і даром влади, даною нам від великого архієрея Господа нашого Ісуса Христа. Нагороджується цією грамотою Тетяна Володимирівна Оксенчук, заступник директора. Каспер Олег Степанович. Павлічук Валерій Іванович. Шкоба Василь Андрійович. Чайка Вікторія Анатоліївна. Благословенне мирне життя, щастя, здоров'я в усьому добрій оскі, подай Господи, директору, викладачам і всім студентам Луцького педагогічного коледжу у день їх славної вілею і збережи їх на многі благі. Від імені митрополита Ніфонта з вітальним словом до нас звертається ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус та секретар митрополита Ніфонта протоієрей Валентин Марчук. Ваше високе преосвященство, шановні представники влади, шановні представники освіти, шановний і дорогий директоре педагогічного коледжу Петре Микитовичу, шановні викладачі та студенти, шановні гості, сьогодні досить багато вже сказано про славні сторінки історії славетного педагогічного коледжу. Але мені хочеться звернути увагу ще на одну особливу сторону у діяльності цього навчального закладу. В останні часи під керівництвом славного нашого директора проводиться
особлива лінія у виховному процесі. Це співпраця цього педагогічного коледжу із релігійними організаціями та духовними навчальними закладами. Звичайно, що ця сторінка історії педагогічного коледжу, напевне, принесе в майбутньому хороші плоди. Завдяки плідній праці голови ради директорів, духовний навчальний заклад органічно влився у сім'ю вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Це Волинська духовна семінарія. Вона древня. У 2016 році їй відбудеться 220 років. Але є маленький нюанс. На Волині, в Луцьку, все ж таки найдревнішим навчальним закладом залишається Луцький педагогічний коледж. Тому що Волинська духовна семінарія переїхала в Луцьк лише у 1954 році. Тому я дійсно щиро вітаю вас із цим славним ювілеєм. Я бажаю від керуючого Волинською єпархією Української Православної Церкви митрополита Ніфонта всім щастя, здоров'я, успіхів і плідної праці. Ну і так як в день народження прийнято дарувати подарунки, я бачу тут багато людей ще з подарунками сидить, часу звичайно мало, тому я приступаю до благої частини. Я запрошую на цю сцену директора педагогічного коледжу в майбутньому, напевне, інституту Петра Микитовича. Шановні друзі, дозвольте від імені Волинського єпархіального управління, від імені нашого духовного навчального закладу Волинської духовної семінарії піднести в лиці Петра Микитовича, його директора, цінні подарунки і відзнаки від нашого владики. Найперше, хочемо вам подарувати іконочку, яка б нагадувала про сьогоднішній день ще довго і довго, тому що ікона, звичайно, це є небо на землі і вікно в потойбічний світ, де живе Бог, де є безмежне добро. Тому нехай молитвами Божої Матері Господь подає вам всім, і викладачам, і студентам, доброго здоров'я і плідну працю. Нехай з ваших стін вашого навчального закладу виходять дійсно славні випускники, які прославлять і уславлять не тільки ваш навчальний заклад, але і нашу Волинь, і нашу державу. Для бібліотеки вашого навчального закладу ми хочемо подарувати факсимільні видання нашої єпархії, які видавалися при підтримці очільників обласної адміністрації, міської адміністрації. Це є Луцьке Євангеліє і Луцький псалтир 14 століття. Це ще не все. Це найсвятіше, що у нас є, це Євангеліє, звичайно, і псалтир, який використовується у всіх богослужбових, всіх частинах богослуження церкви. Ну і хочу від імені владики, від всієї нашої єпархії привітати з цим ювілеєм весь колектив педагогічного коледжу і відзначити його плідну працю. За таку співпрацю з релігійними організаціями
наш владика вирішив нагородити весь колектив коледжу. У нас так прийнято, що духовні навчальні заклади за плідну працю, за особливі якісь відзнаки у житті церкви отримують нагороди. Я не в курсі, чи педагогічний коледж має нагороди, і не має, ні? Тому сьогодні з задоволенням в лиці директора педагогічного коледжу до 75-ліття із дня заснування цього навчального закладу із задоволенням виконую місію, яку поклав на нас владика, і нагороджується колектив педагогічного коледжу відзнакою Волинської єпархії, Волинської ікони Пресвятої Богородиці. Вітаю всіх вас! Я з вашого дозволу вручу цю відзнаку Петру Микитовичу. Ми йому її причіпимо, а потім із піджаком цим десь оставить її в коледжі. Шановні, вітаємо ще раз всіх із цим ювілеєм. Многих всіх вам літ, всім вам многих літ і благословення Божого на ваші благословенні труди. Спасибі вас, Господи. Сьогодні нас вітає Волинь. Нас вітає Україна! Нас вітає Європа! Слово для привітання надається ректору Державної вищої професійної школи імені професора Станіслава Тарновського пану Павлу Мачащуку. Dzień dobry Państwu. Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo, drodzy studenci, Szanowny w imieniu Jego Magnificencji doktora Pawła Mačaščuka, rektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnobrzegu, dziękuję panu dyrektorowi pedagogicznego koledżu w Łódzku za zaproszenie na ten wspaniały jubileusz. Pozwolą państwo, że odczytam oficjalne pismo gratulacyjne od władz naszej uczelni. Szanowny pan Petro Bojczuk, dyrektor Kolegium Pedagogicznego w Łódzku. W imieniu całej społeczności akademickiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnobrzegu pragnę złożyć serdeczne wyrazy uznania z okazji 75-lecia Kolegium Pedagogicznego w Łódzku. Tradycja kształcenia i wychowywania młodzieży przynosi owoce oraz promieniuje trwałymi wartościami w osobach konkretnych absolwentów. To cieszy, dodaje sił i inspiruje. Szanowny panie dyrektorze, obchodzony jubileusz to wspaniała okazja do gratulacji i serdecznych życzeń. To również szeroka perspektywa nowych wyzwań w płaszczyźnie dydaktycznej i organizacyjnej. Udział naszej delegacji w obchodach to dla nas zaszczyt i perspektywa dalszej współpracy na naukowej niwie. Dziękuję. Керівники вищих навчальних закладів Волині. Доктор біологічних наук, професор,
ректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Бондарський Олександр Георгійович, проректор з навчальної роботи Луцького національного технічного університету. Директор коледжу технологій, бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Станіслав Германович Щаблюк. Що можна говорити? Я думаю сказати, нам повезло, що він найстарший, не повезло, але повезло, що він не найбільший поки. Тому я переконаний, що коли виступав Володимир Петрович, він сказав, що ви будете вже називатися академією. Я думаю, що ми в цьому вам будемо допомагати, щоб ви швидше стали не Луцьким педагогічним коледжем, а Луцькою академією, педагогічною академією. Звичайно, коли я згадав слова, коли сказав президент Національної академії наук України, такі слова в свій час, що розумні люди не падають з неба, навіть про це Владика Михайло не знає. Вони постійно повинні навчатись і розвиватись, а бажано в Луцькому педагогічному коледжі. Звичайно, є багато університетів, і всі університети, всі студенти, які навчаються в ваших університетах, які навчаються в наших університетах, вони всі хочуть мати студентів з вашого коледжу. І в нас вчора відбулася така церемонія, це вручення почесного титулу доктора Конорис Кавза, відомим нашим політикам, вченим. І ми вручали двом професорам. Це одному із Київського університету, Національного університету імені Драгоманова, одному із Німеччини. І також був присутній почесний доктор Національної академії, Національного університету Драгоманова, які просили вам передати такі слова. Вони сказали, що щоб досягнути успіхів у своєму житті, треба мати, пам'ятати дві речі. Перше, це треба мати бажання друзів в Брюсселі, в Східноєвропейському національному університеті, в всіх вищих навчальних закладах, які є на Волині, і не тільки на Волині, на Україні. Тому ми бажаємо вам, щоб ви нових наукових звершень і завжди, щоб ви могли, ВІВА Академії, ми могли стати, досягнути найбільших успіхів і отримати цей статус, який ви заслужили. Дякую. Німецькі колеги просили вам передати нагороду. Я вручаю, запрошую директора отримати цю нагороду. Перша нагорода із Європи. Я думаю, що у нього вже багато нагород, але це європейська перша нагорода. Дозвольте, шановні колеги, колектив Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки сердечно вітає колектив Луцького педагогічного коледжу із 75-річчям від дня створення. Ця дата – нагода оцінити прожите, здійснене, набуте. Вершина, із якої видно горизонти пройдешнього та пройдені етапи. За ці роки виховано багато фахівців, які примножують кращі традиції Волинського краю. Зичимо вашому колективу незгасаючого оптимізму, творчого горіння, вагомих досягнень. Бажаємо плідних наукових пошуків, щедрої наснаги у справі формування високодуховного покоління людей, справжніх громадян української держави. І з глибокою повагою ректор Ігор Коцан. Рішенням вченої ради Східноєвропейського національного
університету імені Лесі Українки золотим нагрудним знаком нагороджується Бойчук Петро Микитович, директор Луцько-педагогічного коледжу, кандидат педагогічних наук, за багаторічну співпрацю в підготовці педагогічних кадрів та вагомий особистий внесок у розвиток науки й освіти на Волині та вагомий внесок у становлення і розвиток, в тому числі і нашого університету. Збиралися, хто наступний. Шановні високоповажні гості, дорогі наші колеги, шановні студентство, мені сьогодні випала велика честь за дорученням багатотисячного колективу і студентів навчальних закладів першого-другого рівня акредитації вітати вас з цим славним ювілеєм. Ювілей славний, славний навчальний заклад. Багато сьогодні говорилося в вашу адресу хороших слів, і ви дійсно того заслуговуєте. Сьогодні заклад, на який рівняється і наші навчальні заклади, він є одним із самих потужних закладів першого-другого рівня акредитації сьогодні на Волині. І ми за велику честь завжди маємо спілкуватися з керівництвом, студентством, з викладачами, нашими колегами. Сьогодні, напевно, нікого немає байдужих із тих ветеранів, які присутні в цьому залі, і вони бачать те, що відбувається сьогодні, те, що твориться в цьому прекрасному навчальному закладі. І я думаю, що вони просто горді того, що їхні починання, їхня робота у ті попередні роки, не завжди вони були простими, сьогодні якраз досягла, можливо, десь свого апогею і далі має такий гарний настрій на продовження цього всього. Коли вважаю, що навчальний заклад, він тоді є успішний, коли і викладачі є щасливими, коли студенти йдуть в цей навчальний заклад, гарно вчаться, і сьогодні, як казав Петро Микитович, що жодного правопорушення в навчальному закладі. Це теж є доволі потужний показник. Гарні показники студентів на олімпіадах, конкурсах, конференціях. І це теж показники, якими вони гордяться. Ми раді за них. Ми раді за них і за колектив, і за студентство. У них є велика перспектива. Гарні, амбітні плани. Тому ми вам, тобто викладачі і студенти першого-другого рівня акредитації обласних навчальних закладів, зичимо міцного здоров'я, успіхів, гарних злетів і в досягненні вашої амбітної мети. І нехай в цьому вам допомагає Господь Бог. Прийміть від нас квіти, поцілунки, ну і скромний подарунок. Шановні колеги, дозвольте від імені багатотисячного теж колективу Луцького національно-технічного університету привітати колектив Луцько-педагогічного коледжу з таким гарним святом. 75 років. Ми трошки молодші, нам всього 48, але ми рівняємося на ці здобутки, які є в коледжі. Ми знаємо і колектив коледжу, знаємо випускників, адже велика частина їх продовжує навчання в нашому вузі. І це найкращі випускники. Ми ними гордимося також. І нам дуже приємно, що сьогодні така дата, і ми тут всі разом, разом із колективом коледжу святкуємо цю подію. Дозвольте зачитати вітальну адресу від нашого університету. Шановний Петре Микитовичу, з почуттям глибокої поваги і шани вітаю вас та очолюваний вами колектив зі славним ювілеєм 75-річчям заснування Луцько-педагогічного коледжу. Виробити нелегко, але таку потрібну справу – доносити до молодих юних душ розумне, добре і вічне, формуєте з них особистість, майбутнє нашого народу.
Якими б дорогами не судилося їм іти, їх погляди завжди будуть звернені до своєї альма-матер, де вони залишили частинку свого серця і душі. Адже всі ми разом залишаємо добрий слід на землі. Ми з оптимізмом і впевненістю дивимося в завтрашній день. Тож нехай щастить вам по житті, плідного довголіття і яснозоряної долі. Кожному бажаю щирого серця. З повагою, голова ради керівників ВНЗ 1-4 рівня акредитації Волинської області, ректор Луцького Національного технічного університету Віктор Володимирович Пожедар. Ще дозвольте від імені нашого колективу подарувати колективу Луцько-педагогічного коледжу картину. Ця картина намальована відомим луцьким художником, нашим викладачем кафедри дизайну Русланом Чигаєм. Я думаю, що ця картина символізує людину, яка прагне вибити, яка прагне звільнитися від пут. Називається «В тенетах». Шановні гості, шановний Петро Микитович, шановні викладачі, студенти, дружній Володимир-Волинський педагогічний коледж завжди радий і завжди дивується тим здобуткам, які має Луцький педагогічний коледж. Але ці здобутки не дались вам як манна із неба. Ці здобутки завдяки мудрому керівництву вашого директора Бойчука Петра Микитовича, вашого педагогічного колективу і, зрозуміло, завдяки старанням студентів. Дозвольте вам подарувати ще одну картину від студентів Володимир-Волинського педагогічного коледжу. І святом вас!